Повноваження та управління фінансами. Органи місцевого самоврядування стають ближчими до людей у рамках реформи децентралізації, яка триває з 2014 року. Дана реформа має на меті зосередитись на інтересах жителів та охопити питання, що потребують нагального вирішення. Які переваги та недоліки під час реалізації трапляються, знають наші журналісти. Передача повноважень та фінансів від державної влади органам місцевого самоврядування – це основна мета децентралізації. За 7 років реформа має свої результати. Перспективний план, згідно якого об'єдналися громади, мав різні сторони. Не завжди об'єктивно, а часто і суб'єктивно. Меж суб'єктивно по відношенню до певних територіальних громад певними особистостями. Межі в перспективному плані громад змінювалися. На превеликий жаль, деякі територіальні громади, які ми маємо на сьогодні, то їхня конфігурація далека від тієї, яка була прописана в методиці Кабінету міністрів. І на превеликий жаль, не враховувалися історичні, культурні, ментальні особливості тих чи інших громад, географічні, в тому числі, що надзвичайно важливо. До Кам'янецької територіальної громади увійшло село Біла Криниця, Багрянівка, Старий Вовчинець та Кам'янка. Основними проблемами, як зазначив Олександр Чорней, є дороги та незавершене будівництво пункту пропуску. Повинні ми зробити дорогу до пункту пропуску. На сьогоднішній день обласна рада в бюджеті передбачила кошти на проєктування цієї дороги. І ми в цьому році надіємося, що буде зроблений проєкт, і практично ми тоді одержимо, з'єднаємо ці дороги між Румунією і від нас, для того, щоб пункт пропуску міг існувати. З румунської сторони підведена вся інфраструктура. Асфальт доходить до самого кордону, побудовано приміщення прикордонної служби, митної служби у них, а в нас нічого немає. Між іншим, реформа децентралізації торкнулася і міста Чернівці. На завершальному етапі утворилася Чернівецька територіальна громада, до якої приєднались 2 населені пункти – село Чорнівка та Коровія. Чернівецька громада, вона була утворена не на добровільних засадах, оскільки політика попередньої скликання ради міської, вона була проти того, щоб приєднувати будь-які населені пункти до міста Чернівців. Як на мене, в результаті цього ми втратили певні можливості по нарощенню потенціалу нашої територіальної громади саме в територіальному плані. І в зв'язку з цим ми зараз маємо цілий ряд, скажімо, невирішених проблем, які би можна було вирішити за рахунок того, що наша територіальна громада мала би об'єднаних більше населених пунктів. Наразі громада налаштовує інфраструктуру, зокрема рух громадського транспорту до приєднаних сіл. Втім, скористатися перевагами децентралізації сповна не можуть, оскільки етап не завершений. Є загроза того, що буде збільшено вплив ще більший місцевих адміністрацій на органи місцевого самоврядування. І в результаті ми замість того, щоб отримати більшу незалежність і більше, скажімо, право на своє самоврядування, ми отримаємо різні речаги впливу на нашу діяльність з боку державної адміністрації. І в тому числі зараз дуже суттєвий такий можливість впливу з боку адміністрації, вона є щодо державного фінансування. Тому що є безліч, скажімо, частина фінансів, ми отримуємо їх, і найбільше це в вигляді ПДФО, але є дуже значні кошти, які йдуть через механізми різних державних субвенцій. За словами депутата міської ради Тараса Прокопа, обласна державна адміністрація перешкоджає розвитку Чернівецької територіальної громади. Ці конкурсні комісії, які розподіляють кошти державних субвенцій, вони фактично виключили всіх представників громадськості, які були незалежні. І таким чином голова обласної державної адміністрації сформував фактично в конкурсних комісіях пул людей, які наближені безпосередньо до нього. І таким чином ми не можемо говорити про якусь відкритість і чесність в розподілі цих коштів, тому що кошти по великому рахунку отримують ті громади тільки, які десь більш наближені до голови обласної державної адміністрації чи його заступників. Процес реформи децентралізації передбачав вже, що це буде
рівні, паритетні і відкриті умови розподілу цих коштів. У 2022 році очікується внесення зміни до Конституції щодо децентралізації, які необхідні для подальшого просування реформи та її завершення. Людмила Сарош, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».